дай, будь ласка, цей пелен. Рекс, ти що? Рекс, рейтинг відбивай. Ой, ти чого? Це може бути поліп, це може бути новоутворення, це може бути що завгодно. А бреш минулого разу такого не було? Не було. Минулого разу у нас був просто сечовий такий, ну... Слабнок. А може ми не бачили такий слабнок? Та воно ж є перехогенному, його побачили в будь-якому випадку. У мене ж є ті фотографії, що воно... Де? Це ще подумав, що він стоїть. Ми можемо його покласти? Може, може. Ось це наш сечовий. Ось тебе було світло.